Широкіно – це сама гаряча точка. Ну, по-перше, Азов бере участь не тільки в Широкіно. Просто Широкіно – це зараз сама гаряча точка при азовського напрямку. Проблема Широкіно полягає в тому, що воно є розділеним на дві частини. Західні України селища займають українські бійці, Азов, Донбас, частина деяких частин Збройних сил України. Східні околиці Широкіно займають, відповідно, терористи. Ну і оскільки з 15 лютого вже було підписано перемир'я, тому далі ми вже наступати не мали ні наказу, ні юридичного права, тому ми зараз лінія фронту проходить по самому селищі. Ну і, на жаль, вочевидь, Широкіно буде гарячою точкою до того, поки селище буде розділене між двома ворогуючими сторонами. І вихід з цієї ситуації, який нам пропонується демілітаризувати селище, ми його категорично не хочемо сприймати. Тому що, ну, ми ж не раз проходили таке, що в вересні 2014 року, коли там підписали в Мінську перші домовленості, було прийнято рішення створити 70-кілометрову буферну зону, а по факту там туристи за тиждень-два взяли і зайняли. Ось так було і після другого Мінську, коли там теж там по підписаних угодах і Дебальцево залишається за Україною і так далі. Ну, туристи наплювали, взяли і зайняли. Тобто ми не віримо в чесність наших ворогів. Це абсолютно безчесні гнилі люди, які не мають ні найменшого розуміння, що таке там тримати своє слово, що таке якісь там рицарські поняття. Тому ми не віримо, що якщо ми зійдемо в західних околиць селища, вони зійдуть в східні, що все-таки буде тривати. Ні, звичайно, вони однієї ночі візьмуть, зімують все селище, вийдуть на висоти стратегічні, які в західній частині Широкіно, і знову Маріуполь буде жити в постійній загрозі обстрілу градом, артилерією і так далі. Завдання представників ОБСЄ є фіксувати, чи дотримуються мирних договорів ворогуючі сторони, чи не дотримуються. У них є спостережний пункт на під'їзді до селища Широкіного. Вони туди їздять як на роботу. Тобто приїжджають о 9 ранку, ну, там 5-6 вечора вони їдуть знову на свою базу. Ну і до моменту їхнього приїзду до 9-го, там, до половини, там, скажімо, 9-го, туристи весь час стріляють по наших позиціях. І тільки представники ОБСЄ їдуть з спостереженого пункту, туристи знову поновлюють обстріли. Тому це вже така класика жанру, що наші бійці знають, що відносно спокійним є період, власне, денного часу, а ранок і вечір – це час таких жорстоких, на жаль, деколи кровопролитних боїв. Зараз же місто може перебувати в відносному спокою, тому що весь удар на себе приймають бійці, які знаходяться на передовій. Якщо ми будемо слухати терористів і недолугих політиків і відійдемо на східній околиці Маріуполя, ну, то знову місто буде кожен вечір здригатися від артилерійських залпів, від розривів снарядів, градів і так далі. Ми це допустити не можемо. Як люди, які звільнили Маріуполь 13 червня 2014 року, ми рік уже тримаємо оборону цього міста, і у нас захист Маріуполя – це питання честі. І тому поступити так безвідповідально для нас, для чого взагалі тоді була вся ця боротьба, весь цей рік, всі ті жертви, які ми втратили в Широкіному.